Отримання субсидій за новими правилами. Чим корисний новий додаток «Освітній навігатор» та як на дистанційці готуються дозновипускники. Як завжди, про актуальне в наших новинах. Добрий вечір. Субсидії лише готівкові тепер отримуватимуть жителі Кіровоградщини. Нові правила їх оформлення почали діяти з 1 травня. Аби надалі мати право на житлові субсидії, необхідно протягом травня-вересня подати нові заяви та декларації. При цьому субсидія буде призначена не з моменту подання документів, а з травня поточного року. Нагадаємо, з 2015 року житлові субсидії призначалися автоматично без звернень громадян. Втім, за цей час у домогосподарствах могли відбутися зміни, які впливають на право отримувати субсидії. Нас повинно по області звернутися близько 69 тисяч домогосподарств області. Це можна зробити за місцем реєстрації. Тобто звернутися, якщо це в нас міста, тобто місто Кропивницький, це в нас прийом громадян ведеться в Прозорому офісу, центр надання адмінпослуг, ведеться прийом на селищі Новому, це там, де для зручності. Також організовано робочі місця на вулиці Академіка Корольова, 11. Туди можна звернутися, це для Фортечного району міста. Що Подільський район – це центр надання адмінпослуг, там ведеться прийом. Якщо це в нас сільська територія, скажімо, районні наші центри, там необхідно звертатися до територіальних громад. Мобільний додаток «Освітній навігатор» створили в управлінні освіти Кропивницької міськради. Тепер за допомогою мобільного додатку батьки зможуть зареєструвати дітей до дитячого садочка, школи, профільних класів та записати на гуртки. Його можна завантажити в Play Market та App Store. Також у додатку можна отримати загальну інформацію про садочок чи школу Кропивницького. Ми можемо перейти на будь-яке те, що нас стосується, якщо ми хочемо зареєструвати дітей в перший клас. Натискаємо любий користувач те, що йому потрібно. Шановні батьки, порядок і електронна реєстрація. Не завжди в родині є комп'ютер, і в основному краще доступ до якихось сервісів через мобільні додатки. Також батьки можуть дізнатися про харчування, яке діє і в садочках, і в школах Кропивницького. Тобто є спеціальний перехід для того, щоб ознайомитися з двотижневим меню, з грошовою вартістю харчування. Батькам, дітки, які ходять в садочку, необхідно знати реквізити, куди перераховувати батьківську плату за харчування, тому все це є. За 2 тижні розпочнуть складати ЗНО школярі Кіровоградщини. Через пандемію у цьому році більшість часу діти навчалися дистанційно. 11-класники проблеми в цьому не бачать, а от у викладачів вишів, куди вступатимуть майбутні абітурієнти, на це своя думка. Чи можливо добре підготуватися до ЗНО на дистанційному навчанні, дізнавалася Валентина Шаповал. Оцінене домашнє завдання з біології 10 з 11. І отак от кожне завдання оцінюється. 11-класник Всеволод Савенко показує принцип роботи платформи, завдяки якій він навчається з 10 класу. Проблем з переналаштуванням з очного на дистанційне в школяра не було, адже досвід роботи на платформах у закладі, де навчається Всеволод, вже був. Але іноді незручності траплялися, розповідає хлопець. Найважче було це відеоконференції у Зумі, оскільки це була нова платформа, з якою треба було зустрітися, стикнутися і не тільки нам, а й самим педагогам. Навчатися дистанційно Всеволоду подобається, адже під час онлайн-уроків хлопцю більше вдається сконцентрувати увагу, відтак і оцінки у нього покращилися. Краще в онлайні, оскільки ти сидиш на уроці, тобі ніхто не заважає, ти ні на що не відволікаєшся, ти сконцентрований, пишеш конспекти, робиш завдання і все. 11-класник впевнений, підготуватися під час дистанційного навчання до ЗНО цілком реально. Окрім шкільних предметів і шкільних занять, у мене були й додаткові. І це, звичайно, допомогло, оскільки до 11 класу дійшло дуже мало інформації з усього шкільного курсу. Але я вважаю, що я готовий. Викладачі педуніверситету запевняють, що дистанційне навчання не погіршило базу знань, з якої школярі приходять до вишу. Незважаючи на те, що минулорічні 11-класники частину навчального року провели дистанційно, вони виявилися абсолютно готовими до навчання. Про це засвідчила їхня робота.
на практичних заняттях, лекційних заняттях, і особливо результати екзаменаційної сесії. Наступного навчального року університет чекає на абітурієнтів навіть з кращою базою знань, каже Олександр Білих. Цьогоріч складатимуть школярі ЗНО з 21 травня по 15 червня. Директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов стверджує, що Кіровоградщина повністю готова до тестувань. Всього по області буде 43 пункти проведення ЗНО, 18 з яких у Кропивницькому. У кожному буде медичний працівник, який проводитиме первинний огляд майбутніх абітурієнтів. Також на місцях поліція охоронятиме тести та слідкуватиме за порядком. У Центрі оцінювання якості освіти повідомили, що цьогоріч ЗНО відбудеться попри карантинні зонування у всіх пунктах тестування. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє проведення зовнішнього незалежного оцінювання на території, де навіть червона зона. Тобто ми проводимо його при будь-яких умовах, звісно, дотримуючи всіх карантинних заходів. Куди саме вступати після школи, Всеволод Савенко ще не вирішив. Однак хлопець впевнений, що ЗНО складе добре. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За власні кошти активісти планують демонтувати радянське гасло та символіку на пам'ятнику у сквері Слави у Кропивницькому. Тут зображено серп і молот та гасло «За власть Совєтов». Роботи з демонтажу планують розпочати наступного тижня, а от в міськраді ще й обговорюють питання, щоб цей пам'ятник знести взагалі. Натомість тут хочуть збудувати кафедральний собор. Ми хочемо демонтувати серп і молот та радянський лозунг та надати їх краєзнавчому музею. Було вирішено координаційною радою, що запроситься також поліція, поспілкуємось, все обговоримо, щоб потім ні до кого не було ніяких питань і в рамках чинного законодавства це зробити. Тому що цей пам'ятник, він нікому не належить, він ні у кого на балансі не стоїть. Активісти готові взяти за власні кошти на себе відповідальність з декомунізації, тобто найняти люльку, надяти людей з відповідними дозволами, щоб ці символи були належним чином демонтовані. Там є перешкода в тому, що стоїть цей пам'ятний знак. І, власне, ми перше рішення отримали сесії для того, щоб розробляти земельну ділянку. Почали робити проєкт, зробили проєкт землевідведення, а друге рішення не можемо. Там є проблеми з кадастром, це вже рік тягнеться це питання, якщо не більше. Мальовничі пейзажі Олександрії. Яскраві, променисті та оптимістичні полотна Степана Ніколенка експонуватимуться в залі Олександрійського музейного центру імені Антоніни Худякової ще місяць. Виставку присвятили 80-річчю художника, уродженця Олександрії та Дню міста, що відзначається в травні. На відкритті побувала наша Євгенія Ніколаєва. На виставці представлені 16 картин Степана Ніколенка. Всі написані протягом останніх 3 років. Хоча творчий доробок 80-річного ювіляра містить тисячі робіт. Не менш важливе надбання митця – його учні, адже половину свого життя він присвятив Олександрійській дитячій художній школі. У 1973 році за його ініціативи створюється в нашому місті художня школа, яку він очолив і був незмінним її директором до 2011 року. Життя Степана Ніколенка тісно пов'язано також з коледжем культури і мистецтв. Він і зараз працює там викладачем. Степан Федорович – це майстер з золотими руками, з дуже громадним талантом, який в ньому є, і в душі, і в серці. І що приємно, що він завжди, де б не працював, і менеджером, як директор школи. І сьогодні нам дуже приємно, що він працює у нас викладачем і передає свій досвід нашим молодим, майбутнім талановитим художникам. Роботи художника прикрашають зали музеїв і приватні колекції у різних країнах. А от полотна, представлені на виставці, ексклюзивні. Жодну картину художник не виставляв на широкий загал. Всі вони написані в улюблених жанрах митця – портрет, натюрморт і пейзаж. Принцип у мене такий, що треба виставку кожну відкривати новими роботами. Не повторяти, а новими роботами. Тому тут всі роботи, які не бачив зритель. Чому-то я не люблю мрачний цвіт. Ну, от не йде він мені, і все. Чого-то хочеться от такого веселіше, що ли, створювати.
Потому что жизнь, она, конечно, разнообразна, но я отдаю предпочтение более радостному состоянию вот, и природы, и человека. З відкриттям виставки Степана Ніколенка прийшли привітати студенти і колеги. Його учениця Наталія Жербило пишається тим, що має честь працювати поруч з улюбленим наставником. Я була свидетелем, як Степан Федорович рос, як художник і як педагог. І всі ці роки... Конечно же, я росла рядом с ним, вместе с ним училась, и даже по сегодняшний день мы постоянно обсуждаем и текущие вопросы постановок учебных, и какие-то воспитательные моменты. То есть я хочу, щоб це время продовжалось. Серед представлених полотен майже половина – це олександрійські пейзажі. Зображені з любов'ю і патріотизмом. Тому за вагомий внесок у розвиток мистецтва, естетичне виховання кількох поколінь олександрійців та збереження культурної спадщини міста Степан Ніколенко носить звання почесного громадянина Олександрії. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Окрім пейзажів, Степан Ніколенко багато писав і на релігійну тематику. Його ікони можна побачити як в Олександрійських, так і в Кропивницьких церквах. Варто звернути увагу. Ну а далі про погоду, чи стане вона прихильнішою на вихідні, Марія Тарасенко розкаже. Прихопити парасолі таки доведеться 8 квітня. Хмарно з проясненнями, дощ, місцями значний. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме 11-16 градусів вище нуля, вночі 6-11 градусів із позначкою плюс. У Кропивницькому температура повітря вдень коливатиметься в межах 13-15 градусів тепла, вночі плюс 8-10 градусів. Значне тепло має принести наступний тиждень. До нових зустрічей!